Невелика імпровізація, але взагалі, якщо що, ось оператор на якийсь період часу. Добрий ранок, телебачення. Ще поки що в Майамі. Зараз ми будемо обирати якісь сендвічі, типу сніданку. До речі, чемоданчик найулюбленіший. Говорю, походу треба буде ділитися сендвічем з тобою. На, сніданок імпровізація. Не обов'язково знімати, як я їм. Ми летимо в Нью-Йорк до Дерев'янчика, підтримуйте його набої. У нас є плакати, ми будемо кричати Дерев'янченко, вся оця історія, підтримка. Малий Костюченко нас зустрічає. Казав, що я першим класом вчив. Чуєш, а тобі взагалі подобається, да, з камерою працювати? Ну, я на ти з камерою, розумієш? А що, які ти фільми дивишся? До речі. Розкажи. Ті, які мене закачені. Ти влупашив круасан, така одноріло, то я і не встиг собі нічого накачати нового, у мене все старе. У мене вже відчуття складається, що у нас влог про круасан, а не про політ до Дерев'янченка. До речі, якщо б ти зараз їв би при ньому так круасанчик, як ти їв при мені, то, мабуть, отримав би ти. Підголку, так? Да? В кращому випадку. Та да, вони ж ще, боксери, це ж такі теж специфічні люди, агресивні. Він написав так, я на зоні, зона 2. А вон до він. Що ти хочеш сказати? Ну що ти, скільки ти років? 28. Пацан дожив до 28. Ні, дивись. Чуєш, Єгор? Я думав, ви тільки теж так вмієте. З днем народження тебе. Ми їдемо туди, їдемо на тренування? Так. Поїхали. Полетіло. Ти бачиш, ти все продумав ще давним-давно, вже до нас. Красавчик, Єгорчик, голова. Або він став, На рік старший. доросліше, і він може собі дозволити тепер, вирішувати питання, і в нього голова тепер краще варить. Ти бачиш, які є майки, як американець? Ми зацінили це з самого початку. Я дивив, пацани, як брелок нормальний, в принципі. Такий. Запакований. Мені подобається його стиль. Чистий вже американець. Реднек. Пацан не випив сьогодні свої пігулки. Happy birthday. Дієта. Дієта, так? Спортсменів немає дієти. Яка? Ні, треба взагалі тренуватись в правильному екіпіруванні. Ти що, є варить? Ні, звісно, варики є. Вже є всі рукавички, захист на ноги, все є. Просто не влізло би. А зараз ми йдемо в якийсь нейтральний зал, я там не був, потренуємося і потім вже поїдемо заселятись, трошки прогулятися. Я не знаю, сьогодні ми Дерев'янченко побачимо, не побачимо. Це я навіть не можу сказати. Був в залі цьому? Так, був. Да. Файний зал, файні пацани. Дуже відкриті. Це, знаєш, класична відповідь, типа, бій буде хороший, надіюсь, ми покажемо гарний бій в клітці. А що ти хочеш? Сам, в цьому залі тренер такий-то, такий-то, чи як ти взагалі знайшов? Як знайшов зал? Як взагалі я знайшов цей зал? Там пацанчик, 77 чемпіон організації Fury Fight Pass. Поняв? У мене кейс А Fury. це на секундочку. А, ні, це інший? Інша ліга? Так, це інша ліга. Інша Це у мене ліга. кейс Fury, а це Fury FC, поняв? І йому треба було спаринг-партнер. І так вийшло, що якось ми так знайшлись на тренуванні, гарно потренувались і все, і так зав'язався якийсь контакт. І вони мене кликали до себе на тренування на Нарешті допомогу. у Єгорича з'явився друг. І він каже, в будь-який момент будеш тут, пиши.
для тебе завтра зал відкритий. А чому? Тому що ми гарні спортсмени, гарні люди, українці. Завжди в будь-якому місці можна знайти зал, да? Бо всі один одного знають і начебто здавалося, що там весь світ і спортсменів дуже багато, але по суті все одно є якісь там топові зали, в яких всі тренуються. І ти про цей зал знаєш і все. Ну я так розумію, що там в цьому районі це теж Це типу свій топовий топ такий. зал в Нью-Джерсі, Джерсі-Сіті. А у Єгорича 4 вересня, так? На 4 вересня бій. Ти краще би казав би 4 вересня і казав би день тижня, бо от Ігорьок, наприклад, йому треба казати ще, щоб був день тижня, бо він може взяти свято. квитки назад в день тоді, коли бій, і потім приходиться ще раз брати квитки. Це буде п'ятниця. Почув, щоб мав собі на увазі. Ми Прикольно. заходимо Прикольно. там зразу. Хто? Борнікол. Хто? Зразу Кент Ярика Амоса, Борнікол. Отак от, Борнікол, не Боннікол, а Бьорнікол. Борнікол. До речі, Все, цей пацан. Бонікол! Бо! Коротше, ми ж просто з цим пацаном тренуємось часто. Бо Нікол переміг нашого пацанчика залу, на жаль, він готувався у нас в залі. А потім у Славіка є там якийсь один Кент в топ-тімі, він з ним там тренується, азербайджанець. І він теж переміг нашого пацана з зала. То виходить, що у нас топ-тім 2, а Філадельфія 0? Чи як у нас виходить? Але скоро лавочка прикриється, я вам всім обіцяю. У мене немає такої цілі, типу, от якщо тобі видали сумку UFC, то ти маєш цією сумкою бути всюди, типу, всюди з нею ходити. Якщо тобі йти з цією сумкою і в ночний клуб ідеш, і на весілля, і куди хочеш. Ну, типу, є просто такі типи. Але просто пакет, типу, я такий думаю, сумка завжди, знаєш, у тебе там, наприклад, не оця сумка, у тебе раніше була оця Twins чи яка, така Ну здоровенна. да, манто потім Ота, ти як мені колись скоро буде весь рейдж у нас. Ось, і там з цією сумкою ти просто влазив, все. Все. А я просто подивився, що з пакетами пацани ходять. Ну і коротше, приїжджає Ярик на бій в Нью-Йорк. І що ви думаєте? Типу сумка UFC і пакети. Було таке? Було. Було. Це що, нова модель футболки? Це що, нова модель футболки, напевно, ще й для мене. Ну, походу. І я покажу то, що навіть у жінки Ярослава Мосова нема. Юля, пам'ятаєш, як у тебе відібрали? Що ти не в курсі? Що це таке? Дивіться. В цій футболці Ярик виходив на поєдинок. Я не впевнений, що це вона. Я впевнений. З днем народження, Єгорчик. Дякую, друзі. До речі, у мене день народження. А день народження це що? Це звичайний день в нашому житті. Да. Але наваліть Єгорчику теж вподобає. Коментарі. Да. Коментарів і вподобає. Ярослав не пробитий, все з ним нормально, просто не звертайте уваги. Ну, давай, проходь. Проходь. Футболка раз. Коротше, тренувальна.
хаос, який весь час знаходиться отут, треба контролювати. Треба контролювати, так. Якщо ти його не контролюєш, ти не можеш впоратися. Йоу! Дякую, що приїхав. Наступні вихідні теж приїжджай. У мене зараз підготовка до поєдинку. Я так трошки вирвався з лагерю. Навіть якщо в мене би завтра був би бій, я би все одно вирвався. Дай Бог мені побачити людину, котра йому зробить якусь конкуренцію. Не перегибаєш? Зараз Славік скаже пару слов. Ми ж, типу, в кайф. Я лічно не в кайф. Я просто 5 раундів по 5 хвилин старався бути найкращою версією себе. А Ярослав просто в кайф. Що в Нью-Йорку не вистачає в основному залі? Я знаю відповідь. Просто Коротше, я хочу в нього попитати. Коротше, тут нема душу. І багато людей, хто після тренування просто так от вдягає черевики свої подкрадулі і просто їде додому. Нас називають так людей вонючки. Ну, типу, ну як можна піти на тренування і потім не по-новому? Да. Ну хоч водичкою просто облийся там, ну, не знаю, ну це ужас просто. І типа, і деякі типи навіть приходять на вечірні, так і не помившись, і кажуть, так, а що я після вечірньої помиюсь, типу, вдома. Да? Типа, от тільки що Ярослав запитує, чи є тут душ. Ти розумієш, що у людини одразу асоціація з залом в Нью-Йорку, чи є тут душ. Коли ти от в такому стані, футболку можна викручувати, і ти потім не миєшся, ну це якось. Це входить просто в стиль життя. Знаєте, а потім хтось може і захворіти якоюсь болячкою. Пішли, покажу тобі, де жити будеш. Найцікавіше, це походу має бути ліжко. Це називається пальма. Лізь на пальму. Отакі в Нью-Йорку готелі. Ну і ще й бляха бабок коштують. Зато дивись, 2 телевізора. Он? Машина в Нью-Йорку, походу, не потрібна, а взагалі. Мені здається, що тут офігенна мать велосипед, мопед, навіть не мотоцикл, мопед. Отак от дивишся, люди собі заводять песиків в Нью-Йорку. Ну де тут гуляти з песиком? Тут весь Нью-Йорк такий. Ну от подивись, ну бідний песик. Бідний песик. Ну бідний песик, нема де гуляти. А ще бачив, він такий, типу, вузький, його десь придавило. І коли я хотів собі песика, я собі хотів пацана, бо я знав, що він більш дурніший. Ну, більш дурніший, я собі взагалі хотів дурного песика. А в мене вийшов такий, типу, як. Ну йому ще тільки от не вистачає костюм тягнути. Він такий. В машині, коли на сідушку залазить, він так сидить. Да, повертаєш вправо, він такий вліво, знаєш, баланс переносить. Я ж в Нью-Йорку кайфую погуляти, завжди тут охеренно. Але я був в цьому парку, тільки був походу взимку, тут походу каток стоїть взимку. А звідки ти знаєш? Ти бачив цей парк? Ти бачив цей парк взимку? Ти впевнений? Каток тут не стоїть ніякий. Я не хочу спорити, я просто питаю тебе. Так а я тебе не кажу, що я буду спорити. Ти що засейвив свої $100? В натурі, бляха. Ну. Кожної зими. О, і диви, заберіть свою сотку. По-перше, ми шукали раменну, так? Раменну і стояли, не могли зрозуміти, бляха, де ж це раменна? А як виявилось, ми просто стояли біля неї. Це перше. По-друге, наш оператор. Обережно. Воу! Стверджує, що це найсмачніша раменна в Нью-Йорку. І ми зараз будемо перевіряти. Вау! Це не незвичайні ці так. Бао. Бао. Будемо вважати, що це кров. Це буде Ель. Коротше, його типу так завертаєш, як він пояснив, так? А. Оцінкою.
смачно насправді. Його хвіст не давав зайти нормально в літак, бо тільки той, у кого заважає хвіст, може так вчинити з круасаном, як він вчинив сьогодні в аеропорту. З'їв в одне рило, просто навіть не сказавши, не попитавши. Які є гарні колеса, гут'єри. Що в тебе зразу? Мішка. Мішлен. Так це типа назірка, поняв, мішленовська, типа як. Не, ну лупанув жарт тільки що жорсткий, да? Ні, я сам тільки в шоці був. Красавчик, красавчик. Ні, ну я типу, Єгорич, знаєте, красавчик. я не зроблю, я Красавчик, пробую. Єгорич. Цьому місту потрібен новий супергерой. Кайфово сюди інколи прийти, просто пройтись, може щось з'їсти, типа просто кайфануть, глянуть і все, і піти. Нічого ж такого, ну типа 300 разів вже бачив. Але бляха, ну гарно. Пацани, не на краденої тачки по-любому. Сьогодні у нас по планах тренування. До речі, в мене моя тренувальна сумка. Підемо, подивимося на зважування, як пацани зважаться. Два слова з ними теж перекинемо. Ігорьок сьогодні вже не оператор. Да, я сьогодні вже не оператор, я вже сьогодні У нас просто... вже сьогодні є людина, професіонал своєї справи. Let's go. У Єгорчика то вчора було день народження і треба йому задарити якийсь подаруночок. А ми знаємо, що пацан, ну, якби любить бренди. Я не люблю цей бренд. Мені не подобається, що в ньому просто всі ходять. О. Що пацан хоче носити? А можна просто приміряти на когось із нас і все. На тебе, я думаю, може. Ну він плюс-мінус, ну трошки більше за мене, так? Да, трошечки. Ну трошечки. В плечах. Ну, Враховуючи на те, що він мене трохи більше, то я думаю, йому треба екстра лаж взяти. да, я думаю, що екстра Бо важить. якщо ми йому візьмемо ельку, то він буде як вчора в той майці обтягуючий. Колір дуже ідеально підходить під мої очі. Я зараз цю мідіум попробую, типу, ну я думаю, мідіум на мене буде маленька. Це Який мідіум, ну хоче в обтяжку. Ну ти уявляєш, хоче в обтяжку оце носить речі. Ну хто носить речі в обтяжку? Ми знаємо. У нього є рейджовська елька, а він зараз бере М-ку. І причому, що у нас нормальна елька по розміру. Малому купили подарунок, будемо їхати тренуватися з ним вже. взагалі в нього вчора був важкий день, да? Як для дня народження. Це треба в нього попитати. Ну важкий. Ну після спарингу з тобою, що? Ну, було нелегко. Але 5 раундів. 5 раундів, да, залетіло, і він же ж до бою готується. Ви зараз в Україні тренувались разом, там можна сказати, ну по-любому десь 2-3 рази на тиждень ми тренувалися разом. Бувало таке, що там 5 більше. Просто єдине, що трошки нас дистанція розлучила. Я йому вже пропонував, каже, їжджав би, якщо хоче, але він вже так підв'язався, да і в принципі йому команда це подобається, зал непоганий. Але так, зал у них в порівнянні з Америком то маленький. І мені такі зали теж імпонують, нема багато людей. Але в них є вже свої топи, свої якісь чемпіони. Він вже тут все знає, його знають, вже так подружився. Але завжди, коли є можливість, ти з ним залюбки спарингуєшся, тренуєшся, правильно? Да? Добро. Як воно? Нормально. Коротше, як ти?
Знаєш, що хотіли сказати? Зразу просто при вході, що ми його вчора, коротше, жорстко йому казали, знаєш що? Типу, ти ж гониш, кинув малу, цілий день тебе не було, те день народження. Ну, коротше, ми не винуваті, що його вчора не було. Ти Забери щось там пакет. втратив, щось там. Все правильно, все в родину. Все в родину. Все, let's go. А що він казав, що є клітка десь? Пам'ятаєш вчора? Він казав, є клітка, типу. Окей, thank you. Thank you. Yeah, yeah. No, we wanna just Okay, little bit wrestle like with You want to? with him. That's it. He Yeah. needs rest. Yeah, he needs wrestle. Тепер я хочу, щоб просто ви побачили, яку я маю сумку. І підемо покажу, яку має Єгор сумку. Потренувався? Потренувався. А тепер їдемо їсти Сохо, їжа. Ігорьок не пам'ятає, де ми стали на машині, поняв? Не кажи йому, не кажи йому. Ігорьок не пам'ятає і шукає нашу машину, на якої ми маємо уїхати. А ми що, можемо згадати, що ми приїхали на таксі. Оце не вирізайте, будь ласка. Оце треба, щоб лишилось. А потім кажуть, що спортики, ну, потуплюють трохи. Ми буваємо, потуплюємо 100%. Ну такий тупняк, ну. Ідемо, нема часу. Ні, ну пацан хоче собі зробити татуїровку, ну отаке от хоче. Два собі хрестика. Ну йо-моє. Ну вже хай забуває. Може зв'язки вже. Ні, а Київ це типу що, білим будеш бити так? На шиї? Це ж такі просто, типу, як. Ну це не на шиї буде, а Коротше, ну можна щось друге, ну, намалювати щось поцікавіше, ні?
Ну, на мою думку. А ви можете написати в коментарях. І найкращі коментарі ми видали. Вода зараз почнуться. Дивись, не так зразу видно, що мене потяг збив. А якщо, наприклад, в окулярах, ну тут я ще такий, типу, десь можу бути якимсь вчителем. Скоріше за все, що з єдиноборств. Але типу, такий більш, ну такий доброго вечора. Тому такі окуляри, вони інколи можуть збивати людей ну, от, з їхніх взагалі думок. Невеличке інтерв'ю візьмемо. Що таке жити з бійцем ММА? З твоєї сторони. Треба мати дуже терплячі нерви. З якими проблемами ти зіштовхуєшся? Особисто для тебе. Вічно От з бійцем голодний. ММА. Вічно голодний і злий. Голодний, злий, втомлений. А що взагалі от з цими от режимами? Хочеться десь піти погуляти, а він що, не хоче, в нього там тренування завтра там, Неможливо чи ще. кудись поїхати, щось спланувати. А він не може. Ні, Чи не хоче? не може. Не може. Ну то добре. Нема то да. стабільності. Що вдома от, по їжі? От подобається тобі все? Да він не переборчивий, їсть все, що є. Да. Все зрозуміло. Таке було коротеньке імпровізаційне інтерв'ю. Дякую. Ну це вже десь трошки схоже на прибульця. Ну, щось є, так. Да. Якщо дивитися якісь фільми, то в метро завжди якісь жахи відбуваються, да? Чи Нью-Йоркське метро теж своя ізюмінка є тут. Ну, по-перше, набагато швидше їздить на метро, ніж їздить на автомобілі. Ну, карта метро тут, звісно, жорстка, ну це трошки треба вміти ще їздити тут. Тут колорит страшний, просто людей багато, будьте обережні. Наступна станція Шулявська. Золоті ворота. Золоті ворота. Так просто в метро йдеш, перехід робиш, тут вже якісь кафешки, водичку. Візьми до... Кличко, візьми до уваги. Щастя, здоров'я. Слава Україні. Під шумок треба з боксерами заходити. Ці двоє гусички. Ми що, як завжди, по-хитрому, отак от, як попало. Is Arnold Gonzalez. Next up is first to the scale, Sergey Derevyanchenko. Я хотів запитати пару запитань. От що таке бути дружиною професійного спортсмена? Стільки багато років. Ну і тим паче, я так розумію, що ти виконуєш роль не тільки дружини, правильно? Ну так, я вже Сергієм 20 років, більше навіть. Це просто ти маєш бути не просто дружиною, а партнером, другом і переключатись між ролями. А що, наприклад, ти відчуваєш, що ну, зважування, наприклад, сьогодні це, мабуть, тяжчі були відчуття, коли він ганяв вагу, коли йому було тяжко, коли він вже почав, типу, я думаю, їсти, це вже все одно трошки так стало легше. Правильно? Ну, враховуючи його досвід, то все як по годиннику. Звичайно, найважчий останній день, але цього разу він страждав пару годинок, коли зливав воду. А весь останній час він їв, пив. Ну, буває по-різному, дивлячись, скільки в тебе є часу розігнати метаболізм і почати підготовку. Коротше, ти не відчуваєш жалості до нього, да? Ніякої? Відчуваю в останніх пару годин. Що ти будеш відчувати, скоріш за все, завтрашньому дні, от коли вже буде такий бойовий день, ранок, і взагалі, які твої відчуття, емоції? Зазвичай це такий
згусток просто всередині в грудях в тебе періодично, в тебе там трошечки, якщо ти носиш якийсь годинник, він тобі каже, іди в лікарню, бо в тебе, мабуть, серцевий напад. Ну, в цілому, треба зібратися докупи, сидіти, дивитись і вболівати. Я, наприклад, це плюс-мінус так і розумію. Ну, типу, людина там, яка не знає, що таке там бути другою половинкою спортсмена професійного, ну, вона, якби, я думаю, і не розуміє, що взагалі друга половинка спортсмена завжди відіграє дуже велику роль, тому що там треба десь спертися, десь, можливо, своїм емоціям Ну, дати. я ж кажу, треба просто перемикатись свободу. перед ролями. Тобто зараз, умовно, цих пару місяців він головний, я з усім погоджуюся, але в нього лишився один день Да. бути босом. І все, і виходить потім, повертається. що ми знаємо, ким ти будеш. Ми знаємо, що ти Така історія, Олег так, підкаблучник. Бути підкаблучником – це непогано, шановні. 100%. Це просто означає, що ви любите свою дружину. Так, Все. саме так. Велике дякую. Абсолютно. До речі, пару запитань можна тебе позадовбати? Коли готуєшся, от ти, скоріш за все, от починаєш тим паче, коли ганять вагу, думаєш про якусь страву або про... Тортики, Наполеон, круасани. Що ти вважаєш для тебе найскладніше в кемпі? Це може бути незалежно від вправи до емоційного стану. Та вже з таким цим досвідом вже нема такого, да? Чи що? Ну, наверное, емоційно, психологічно. Типу, тримати дисципліну чи як? Ні, не тримати дисципліну, а от наприкінці вже кемпа вже надоїло цей один зал. Зал надоїли, ми міняли зал. І Щоб трошки типу, було більше енергії, Да, було да. більше бажання йти на тренування чисто з цих. да, із цих, і как би, щоб балагану не було, как би, бо більше вже как би, private був, і ми там займалися, там, как би, я там тренд, і ми, там, команда моя. І, Скільки ваги робив? ну, 180, ну, 9. Все. Ми не хочемо задавати банальних запитань, скільки ви займаєтесь боксом. Все, щастя, бажаємо успіху в бою. Дякую. Щоб все було чудово. От вам і метро. Хоч тут і брудно, щось намальовано, але все одно, коротше, вайб, реально вайб. Гарний бруд. Розповідаю вам історію, як я, коли тільки приїхав до Америки, і я йду, на мене отак от типи дивляться. Так, от, знаєш, оцінюють мене, дивляться, і я так, знаєш, зразу так, раз, два, три, чотири, і кажу, why you looking me like that? І він такий, гарно виглядаєш. І типу, для мене це було типу, так дико, бо в нас, навіть якщо б на тебе подивилось би типу, гарно, і ти йому кажеш, чого ти так на мене дивишся, він каже, а що, я не можу на тебе подивитися, у тебе якісь проблеми, знаєш. І ти типу, стоїш з типом десь біля метро Лук'янівка, отак от. В Америці оцей small talk, взагалі люди можуть просто починати з тобою спілкуватися. Я пам'ятаю, як я потрапляв на таку ситуацію, коли вони отак дивляться і такі щось мені кажуть, а я не розумів, що вони кажуть. А вони просто казали, типу, nice shoes, bro. І я такий, типу... Класні татуїровки. Заклад називається Кац. Ігорьок обіцяє, що там буде неймовірно смачно, неймовірна атмосфера, неймовірне м'ясо. Там буде що? Отакий сендвіч, в ньому буде ось така прослоєчка типу хліба і ось стільки м'яса. А взагалі це дуже популярний заклад в Нью-Йорку, в них 45 тисяч відгуків. І я рекомендую всім, хто приїжджає в Нью-Йорк, відвідати це місце, це дуже круто. А зараз наступний Зараз кадр. І ми вже там. Лінкольн схожий на Порошенка. Клінтон. А вон і Обама, як ми розмовляли, бачиш?
Коротше, президенти були присутні. Побачимо, що там. Прикольні, колоритні ці всі заклади, ну, старі. Прикольно, що, по-перше, ковбаса. Раз. По-друге, прикольно, мені подобаються заклади, коли вони мають свою історію, коли вони вішають багато різних фотографій. Прикольно. What's up, my man? Hello, how are you? Good. What do you got going on? Everything fine, how are you? Good. Doing some vlogging or video? Yeah, this is like a YouTube channel. Nice, man. Nice. I got a YouTube channel too. Yeah, nice. A new subscriber going on right here at Cat's Deli. I'm also a pro wrestler for AEW. Oh, nice. Let me find one of my wrestling videos for you. You did. Yeah, in blue. Yeah. No, I still wrestle. Yeah. I wrestle again in August in London at Wembley. Thank you. If you really love the sandwich, you're gonna give it 5 big booms. 5 big booms, just like this. Boom, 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 boom. Go ahead, try it. 5 big booms. Boom, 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 boom. Can I get a picture? Yep. You're Ukrainian, right? Yep. I saw you break dance. Yep. Thank you. See. Bon appetit. Все дуже просто. М'ясо, хліб і гуакамоле. Все. Були класні бутерброди, класно поїли. Всі вони стоять, а ми вже там були. Те, заради чого ми сюди приїхали. Ми йдемо на бокс. Відчуваєш, що ми зупинились в ліфті і ми не їдемо поки що? Допоможіть! Ми йдемо. Бокс наше все. Дивись, тут українці. Ми сидимо сектор 200, але отам от десь плюс-мінус посередині має бути як українська там фан-база. Гарний вечір боксу має. Так. О, така підтримка є, так? Да, да, є. Велика. Прикольно. Просто знаєш, як незвично, типу, сам по собі ринг невеликий, ну якщо порівняти там умовно з кліп. Теж є свої кайфи, що там, наприклад, по 3 хвилини десь там передихнули, десь там то все. Трошки побились, трошки передихнули. Тобі було б цікаво так теж побоксувати? Ну, взагалі. Побоксувати, скоріш за все, проти ММА бійця умовно. Давайте не будемо обманювати. Особливо, коли там, я дивився, пам'ятаю, там Макгрегор, знаєш, такий, типу, все, там я з Мейвезером буду битися, туди-сюди. Ну, типу, я не знаю, для мене це так якось зрозуміло. Це типу те саме, якщо б Мейвезер пішов в ММА такий, типу, ну я зараз ошатаюся. Що ти думаєш взагалі от про медійні бої в боксі? На мою думку, треба дивитися не на те, що там конкуренцію чи ще щось. Якщо людям цікаво протистояння, тоді треба робити. Ну чого ні? У нас виходить, що Сіренко переміг, причому що переміг дуже ефектно так. 10-й раунд, да, здається, да. 10-й раунд на останніх секундах, да. да. 10 останніх секундах. Глушняк. Нокаутував, ну прям сильно, дуже сильно нокаутував. Пацана Чесно шкода кажучи, було. реально шкода пацана. На жаль, Дерев'янченко поступився молодому проспекту. Але чесно кажучи, своїх типа 40 років, так як він бився, і той досвід і характер, який він проявив, ну чесно кажучи, заслуговує неймовірної поваги, і ну, хочеться його максимально підтримати. Ну не вийшло там підзняти якісь моменти,
Тому що Ігорьок, який тримав камеру, вона в нього впала просто під сідушку, під паркет. І коротше, щоб її треба було достати, треба було почекати, поки закінчиться увесь турнір, тому ми виходимо одні з останніх. Ігорьок дуже переживав, бо, чесно кажучи, отак загубить камеру з матеріалом зйомок. Це такий косяк, чесно кажучи. Тому завтра я ще зранку потренуюсь і ввечері вже на хату. От Зуфа боксинг, як тобі? Що ти? От, ну? Ну так UFC ж, йо-моє, можна так сказати. Вже. І організація взагалі прикольно. Прикольно, що люди вболівали. Навіть якась бійка там походу була. Ну, щось там але не було. зрозуміло, хто там, що там. Любі друзі, сьогодні ми вже нічого не знімали, чесно, бо було просто впадло. Я поки потренувався, побігав, зібрався. Улітаємо додому, випуск закінчився. Так, з'їздили, подивились, підтримали. Маємо, що маємо, але ще раз хочеться повторитися, що дерев'янчик реальний лев. Всім щастя, здоров'я, побачимось, коли побачимо.